Не, не треба вмирати. Верніше живим, або верніше з перемогою? Це ж дві великі різниці. Ну, звичайно, дві великі різниці. Ну, кожен бій, який ти йдеш, звичайно, там, от я скільки вже 2 роки йде війна, і там зустрічаєш деяких хлопців, і були в мене в підрозділі такі, та я нічого не боюсь, не бояться тільки дураки і покойники. Це всіх страх, я також перед кожним боєм також боюся, молюся, щоб вернутися з цього бою. Ну, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. І зібравши всю, як то кажуть, збираєш свою волю в кулак, і вже за ці 2 роки, як то кажуть, є вже багаж знань за спиною, знаєш, як постаратися по максимуму себе обезопасити і знищити побільше противників.